Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. Пожежа у Хмельнику. Ведеться слідство. Небезпека не дрімає. Статистика пожеж. Коли голова на своєму місці. Сільська пожежна охорона. Лютого о 23-й годині виникла пожежа в санаторії «Поділля» міста Хмельник. По прибуттю на місце підрозділів пожежної охорони було встановлено – горить покрівля танцювального майданчика клубу на площі 300 квадратних метрів. Пожежа поширюється на другий та третій поверхи прилеглого адміністративно-спального корпусу. По прибуттю на місце пожежі було присвоєно і підвищено найвищий номер рівень виклику – це третій номер. На момент прибуття першого підрозділу повністю на другому поверсі прибудови будівлі клубу вже була охоплена вогнем. Відповідно, так як вона прибудована безпосередньо до адміністративного корпусу, то задимлення поширювалося на спальний корпус. Одразу було першочергові заходи – це рятування людей. Тому в першу чергу приступили по прибуттю до рятування людей. Відповідно, таким чином десь можливо і пожежа ще безпосередньо деякий час вільно розповсюджувала за рахунок того, що в Хмельницькому районному відділі, причому це один із найбільших районних відділів нашої області, заступає на чергування в нас 8 осіб. Тобто, якщо приїхали сюди два автомобілі, третя автодрабина і 8 чоловік, а тут стояли на балконах 160 людей, то ви теж самі можете зрозуміти, скільки по часу треба було для того, щоб безпосередньо були задіяні всі види. Тобто, це була стаціонарна в нас автодрабина задіяна для евакуації, висувні драбини, які достають до рівня третього поверху, а також штурмові драбини, які мають спеціальні гаки. Тобто, через балкони я знаю, що навіть інспектора, які займаються профілактикою, але вчора безпосередньо по штурмових драбинах наші інспектора Хмельницького відділу також проводили евакуацію людей. Ще таки працює слідча група, проводиться огляд, встановлюються обставини, причини. На момент пожежі в корпусі знаходилося близько 160 осіб відпочиваючих. Дві людини загинуло, 11 було госпіталізовано з травмами різного ступеню та отруєнням продуктами горіння в Хмельницьку центральну районну лікарню. Решта відпочиваючих евакуйовані. 12:44 ми отримали виклик на швидку допомогу. Санаторія Поділля організували 4 лікарські бригади, знаючи, що техногенна ситуація вона масштабного плану. І буквально через 20 хвилин був госпіталізований перший хворий, який випрыгнув з 4-го поверху з травмою. Протягом години він був взятий на операційний стіл, була зупинена кровотеча. Решта хворих, їх є всього 11, поступали далі до ранку з отруєннями, продуктами горіння. Троє з них знаходяться у відділенні реанімації на кисневій терапії. Стан їх стабільний, середньої важкості з тенденцією до покращення. Да, решта хворих в хірургічному відділенні в задовільному стані з симптомами отруєння продуктами горіння. Ну, паніки, я б сказав, нет. Було організовано і організовувало все вот проживающее, которые там жили. Ребята молодцы, они хорошо очень, как-то вот все так, все собрано, все хорошо, все как-то, они старались, помогали, как-то сообща, все вместе. Ну, был вначале санитарка там постучала, вернее, как по коридору прошла, сказала, что где-то там пожар горит. Все повыходили, посмотрели, вначале пожара как бы не видно было, там вот, начали там вещи собирать, но уже потом сразу в коридор, когда вышли, сразу же дым. Со всех сторон и свет. Свет погас, и потом уже, конечно, паника началась чуть-чуть, как всегда в таких случаях бывает. Вот, ну, повыбегали кто куда. На балконе были, там с балкона уже пожарные приехали, и по пожарным лестницам спустились с этажа на этаж, и так потихоньку, слава Богу. До ліквідації пожежі було задіяно 12 одиниць техніки та 150 осіб особового складу. Наразі продовжується робота щодо ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Триває обстеження місця подій та підраховуються збитки. Президент України дав доручення Міністерству внутрішніх справ ретельно з'ясувати причини. За оцінками експертів, подібні пожежі часто приводять до великих людських жертв. Втім, рятувальники тут спрацювали оперативно та професійно. Пожежа, що сталася пізно ввечері в трьохповерховому житловому будинку по вулиці Козицького, змусила мешканців кількох квартир залишити свої домівки. Як стало відомо, на місці події мати власника однієї з квартир прийшла пропалити у помешканні сина.
У будинку використовувалось газове пічне опалення. За словами жінки, через деякий час почало горіти біля димовидних шляхів, а згодом полум'я вихопилося із різних щілин. Не зволікаючи, жінка викликала оперативно-рятувальну службу. Втім, до приїзду рятувальників вогонь встиг накоїти лиха. Під'їхала лісниця, вони не знали, як тушити, вони хотіли звідси залазити, а тут, то я їх ще сів ту машину, завіз через сквер. І, опять же, проїхати машина не може, бо всюди цепи, і всюди ці стоять, як вони там, заграждення, він цим зілом проїхав, завалив їх, тому що заїхати машина не могла. І скільки вона, не знаємо, скільки вони кажуть, що ми довго шукали, як сюди заїхати, почалося з того. Може, воно б потушилося раніше, але благодаря цим цепам, які ми тут почепили, і за них ніхто не відповідає, от така проблема. Ну, два пожари я точно пам'ятаю. От той перший під'їзд був вигорів повністю, згорів. А два таких пожари тут крупних було. Дом старий, а дерев'яні перегородки, а печка ця є газова, вона, знаєте, треба її палити так, я знаю, мало, а як вона, видно, багато палиться, то воно загорілося. Та й тепер сидимо без світу і без газу, і в холоді. Якби ми всі лікарі вже спати, то були б без жертви. Наверно, ми б просто не успіли, розумієте, це ж такий дом, от. Ну вот. А так как получилось так, что мы учули этот запах, то мы уже это самое выскочили. Міська влада мешканцям пошкоджених квартир тимчасово надала 15 місць у готелі «Південний Буг». Найближчим часом буде розглянуто питання про надання постраждалим матеріальної допомоги. За висновками фахівців, причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації газово-пічного опалення. По обіді в оперативно-диспетчерську службу 101 надійшло повідомлення про пожежу в квартирі багатоповерхового житлового будинку по вулиці Келицькій, що у Вінниці. Вже за декілька хвилин рятувальники приборкували полум'я. Дуже швидко загорання ліквідували, проте вогонь знищив всі домашні речі та серйозно пошкодив приміщення. За попередніми даними, збитки складають понад 300 тисяч гривень. З початку року на території Ленінського району міста Вінниці зареєстровано 22 пожежі, загинула одна особа. Пожежа в магазині «Сучасний дім» селища міського типу Братслав Немирівського району спалахнула опівночі і завершила довгий список загорань цього дня. За висновками фахівців, причиною стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації приладів опалення. Полум'я знищило шиферну покрівлю, господарчі товари, внутрішнє оздоблення стін та меблі. Лише через декілька годин рятувальникам вдалося загасити вогонь. У Немирівському районі це 10-та пожежа цього року. Вірою і правдою служила пожежна машина громаді села Дружне Калинівського району. Рятувала майно, пильнувала поля, аж поки у 1999 році не потрапила під розпаювання. Знайома, на жаль, історія. У 2001-му рішенням сесії районної ради тут було створено сільську пожежну команду. Автомобіль передано на баланс сільської ради. Пожежна команда у нас створена у 2001 році, і з того часу на території села вона функціонує, функціонує за рахунок місцевого бюджету. Хоча пожежний автомобіль фактично є на балансі сільської ради, документацію ще не оформлено. Втім, двоє пожежників отримують зарплату, чергують та виїздять на гасіння пожеж. Коштом сільської ради придбали насос районна влада, рукави. Нині і шини потребують заміни. Ми отримуємо два пожежники. Більше ми не маємо такої матеріальної можливості, хоча в планах ми би хотіли отримати їх хоча б 4 чоловіка, але зараз у нас дві людини, це мінімально, що забезпечує населення пожежною безпекою. Минулорічне утримання команди з місцевого бюджету виділили 33,5 тисячі гривень. 5 разів пожежники допомагали сусіднім селам, хоча їхні територіальні громади не надають субвенції на утримання Дружнянської пожежної команди. Хочу сказати, це наше болюче питання, що субвенції з інших сільських громад до нас не поступають. Ми отримуємо тільки за свої кошти. Але коли в людини горе, ми не дивимося ні на що, ми стараємося допомогти в будь-якому випадку. От були в нас виклики і в сусідні села, в Нову Греблю, і в дальші села. Ми виїжджали, тому що ми розуміємо, що це людське майно, людське життя. Ми нікому не відмовляли. Профілактична робота також входить в обов'язки пожежників. До райцентру 27 кілометрів, тож їхня команда і запобігає, і рятує, і допомагає.
наш населений пункт знаходиться на відстані 27 кілометрів від району, тобто від найближчого пункту пожежної охорони. Так що цих 27 кілометрів при пожежі грають дуже велику роль. Тому що пожежа – це така нещадна стихія, яка не шкодує ні майна, ні людей. Тому ці пожежники, які в нас тут є, наша пожежна охорона, я думаю, що це для нашого села, це добре, що вона є, і добре, що ми маємо можливість її утримувати. Село Леухи Іллінецького району – останнє на кордоні з Черкащиною. 8 кілометрів до Черкаської Сатанівки, понад 40 до Вінницьких Іллінців. Сільська рада дотаційна, отож меду не дочекатися. Проте сільський голова Олексій Черниш пожежну безпеку виокремлює в пріоритети. У мене є шофер на службовій машині, він виконує обов'язки. Кругом номера мобільних телефонів розвішені, чергові тут постійно є. На тракторній вважається брадік господарства або підприємства агрофірми «Дар». І тільки, не дай Бог, біда, сповіщають люди, виїжджають. От у нас стоїть 12-тонна і причеплена до Т-150 бочка 12 тонн. І всі оперативно, тут теж помпа, і масово знищуємо біду. Пожар. У селі 1300 мешканців, 320 дворів. Дякувати Богу та місцевій владі, каже сільський голова. Майже усі будинки газифікували, тож пічками гріються менше. Проте сільські пожежники не дрімають ніколи. Жнива весь час, на полі вона присутня, тому що збирають майже в одному колективному методом. Всі в одному полі, зійшли з одного поля, пішли в інше поле. Спасає Черкащину, спасли нещодавно в минулому році Черкащини ліс Терлицький. Сусіднім селам слухаємо, їдемо. Ну, а так, ось за років три було 5 пожеж, теж спасають, щоб не зайнялися другі місця, допомагає багато людям. Ну, у нас дружні люди. Аби створити належним чином місцеву пожежну охорону, одного палкового бажання замало. Давайте посчитаємо, хоча б мінімально согласилися відповідно получати 3 працівники. Це на місяць треба 3 тисячі. 3 тисячі множимо на 12, це вже 36 тисяч треба на рік. Плюс оснащення, техуходи за машиною і так далі, ремонт. Найбільше допомагає засновник агрофірми «Дар» Мороз Павло Андрійович. Зараз нинішній виконуючий є діючим директором Дяченко Сергій Олександрович. Ми співдружничаємо, тому що немає ніякої відмови. Ми ось ви самі бачите, все на чеку. Не часто зустрінеш таке розуміння з боку місцевої влади. Часто густо виконання закону України про пожежну безпеку та розпорядження обласної державної адміністрації про створення сільської пожежної охорони в області відкладається посадовими особами на невизначений термін. Та життя вчить, і це потрібно враховувати. У нас ось як пішли люди на ремонт машини, знаючи, що нема коштів, на ремонт машини з кожного господарства, з двору, хто спроможний, виділив свого домашнього бюджету по 20 гривень. 20 гривень. На даний час ми маємо 3,5 тисячі, це ми маємо замінити акумулятор, нові купити помпу, або як Сергій Романович, як ви казали, центрофугу, чи як вона правильно називається, насос, який для високого давлення подачі, і замінити масло, техуход зробити і так далі, і на бензин кошти остануться. Так ми працюємо. Люди розуміють необхідність справи, тому що пожар – це таке. Цілий вік працював, трудився і все знищив пожар в секундах.